Переселенка Інна живе в територіальному центрі соціального захисту. Народилася в Херсоні, певний час жила в Росії, потім переїхала в Снігурівку. Повномасштабна війна її застала знову в Росії, в Санкт-Петербурзі, куди вона поїхала у справах. Пенсію отримує от ці ВПО 2000 ежемесячно. Работать я помогаю по мере сил, но даже, скажем так, я могла бы и больше. Мне говорят, да, вот я тут цветы пересаживала, за цветами ухаживала. Ну такая все по мелочи, вот, помогала тут подшивать. Інна каже, в Санкт-Петербурзі навіть виходила на одиночний мітинг з прапором України, на якому був напис «Ні війні», після чого її затримали поліцейські, але жінці вдалося втекти. Транзитом через Литву доїхала до Миколаєва. Там я как бы своїм подругам сообщила об этом действии. Все. Она говорит, о, ты дура, тебе не надо было это делать. Я говорю, надо было. Уже я здесь, и одна из них мне присылает фотографию. Фотографія із виходу метро. Мене іскали. Інна поки єдина, хто живе на базі терцентру. Тут отримала одяг. Да і все, що мені на мені одєто, це відсюди. Тому що я приїхала в дубльонки сюди. Я приїхала в марті. Холодно було ще. Переселенцям в терцентрі соцзахисту видають теплі речі з початком повномасштабної війни. Одягом центр забезпечує міська влада і небайдужі миколаївці. Кожен громадянин-переселенець приходить два рази на тиждень, коли він отримує у нас продуктовий набір. Він заходить до нас на пункт і може вибрати все, що йому потрібно. В територіальному центрі соціального захисту також роздають 15 кілограмів рису і пляшку олії для містян і внутрішньо переміщених людей за програмою ООН. Допомагають волонтери. Житель Миколаєва Борис Георгійович сьогодні також отримує допомогу. Тут я перший раз. От як дізналися взагалі про видачу? А сусіді, де пункт, де що, так що. Ну, нормально. Допомогу видають вже місяць. В самі центри соцзахисту віднедавна планують заселяти миколаївців, які втратили житло. Директор департаменту праці і соціального захисту Сергій Василенко говорить, вже обладнано санвузли, кухні, подекуди є телевізори. Розгорнуто 45 місць в наших територіальних центрах, в кожному з районів нашого міста. Ми розгорнули 15 місць в геріатричному нашому будинку Милосердя імені Святого Миколая. Очільник департаменту розповідає про алгоритм звернення громадян, які втратили житло внаслідок обстрілів. Звертатися заявою до нас на директор департаменту, заступник міського голови буде її візувати, і ми будемо дивитися документи, які будуть підтверджені, що у них зруйноване житло. Але якщо ми знаємо, що, наприклад, сьогодні прилетіла ракета і сьогодні люди залишились без житла, то ми не будемо чекати документів. Також готується ще одна будівля, де буде розгорнуто додатково 30 місць, говорить Сергій Василенко. В планах також розбудова трьох гуртожитків, яких сукупно буде 500 місць, повідомив у телефонній розмові заступник міського голови Анатолій Петров. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.